Риб'ячі гнізда. У Дніпро вже другий рік поспіль занурюють штучні нерестовища, адже у річці замало природних. Відтак більшість ікри гине. Виправити це взялися науковці та представники природної інспекції. Торік у нерестові гнізда риба виклала півмільйона ікринок. Що з того вийшло, знає Галина Гусак. Така от цікава гірлянда, яка складається із трьох подвійних гнізд. Тобто, крім того, що субстрат, на який відкладається ікра зверху, ще субстрат знаходиться знизу. Кілька метрів штучної газонної трави і риб'яче гніздо готове. До травинок приліпляться мільйони ікринок, які точно не загубляться, не замуляться. А отже, у водоймах Дніпра буде більше риби, каже професор Роман Новіцький. Такі гнізда вони змушені робити, бо Дніпровське водосховище глибоке і рибі ніде не реститися. Якщо наша верхня частина водосховища ще забезпечена нерестовища, то знизу, там де військове, волоське, де середня ділянка, нижня ділянка, там місць немає. І відбувається дуже така негарна картина, коли тепло, травень місяць, і одночасно йде на нерест лящ, одночасно окунь, плітка, судак, і ця ікра прямо переплітається різних видів. І, звичайно, що ті, хто віднерестували, а зверху відложили іншу ікру, та ікра перша просто загине. Відтак, торік вони вирішили встановлювати такі штучні нерестовища. Виграли грант, отримали 50 000 гривень, зробили сотню риб'ячих гнізд і занурили у водосховище, каже Новіцький. Результат – воно стало багатшим приблизно на 400 кілограмів риби. У 2021-му встановили ще 80 нових риб'ячих гнізд, бо ідею підхопили і дніпровські підприємства. Це важливо для зберігання как биоразнообразия, устойчивости экосистемы речки Днепр, так и для ее очистки. Науковці просять і рибалок допомагати їм, аби надалі встановлювати більше риб'ячих гнізд. Бо насправді їх треба тисячі. Більше 1000 тонн виловлюють рибалки-промисловики. Так, любителі, по нашим підрахункам, виловлюють у 1,5–2 рази більше. От якщо взяти цифру 1000, то рибалки, любителі до 2000 тонн, і взагалі виходить 3000 тонн на водосховище наше, яке має площу майже 30 000 гектар. Риб'ячі гнізда час від часу діставатимуть та промиватимуть від мулу. Коли з ікри вилупляться мальки, штучні нерестовища заберуть з води, висушать і зберігатимуть до наступного сезону. Галина Гусак, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».